Підприємець продав усі свої кав'ярні та пішов захищати Україну. А у вільний від боїв час став кулінарним блогером і має у соцмережах мільйони переглядів. До повномасштабної війни Руслан не мав військового досвіду, займався бізнесом. Рішення стати до лав ЗСУ далося не одразу. Кав'ярні просто так лишати не можна було. Треба ж розрулити питання там з цим, з бізнесом, з сім'єю, зі всіма. І дружина була спочатку проти, щоб я йшов, ну, воно якось відтягнулося на 3 місяці, це все. Та за 3 місяці Руслану вдалося долучитися до 95-ї десантно-штурмової бригади. Він пройшов підготовку спочатку в Англії, а потім у Німеччині. На Руслана чекали численні бойові операції в Серебрянському лісі та під Креміною. Повертаючись із самого нуля, він потребував не лише фізичного, а й психологічного відпочинку. У цьому йому допомогло приготування їжі. Рецепти знімав на відео та викладав у TikTok. Це чисто, щоб прийти до тями, відволіктися. Я там читав щось, відповідав і реально переключався. Бо ти приїхав, 2 дні був на бойових, 2 дні відпочиваєш, 2 доби і знову їдеш на 2 дні. Контент одразу знайшов свого глядача. Відео почали набирати чималі перегляди. Паста, макарони з підливою, м'ясо, страви, які готує Руслан, підкупали смаком і простотою. А коли глядачі дивилися відео, страви були вже знищені. Над цим працювали побратими. Цього літа під час виконання бойового завдання Руслан отримав осколкове поранення руки. Спочатку за 300-го там мого побратима я надав першу допомогу, почали відкатуватися і там ще мене присобачило. Руслан проходив реабілітацію у Хмельницькому, а разом з цим не покидав свій блог. І хоча повністю функціонування руки вже не відновити, повний сил воїн повернувся на фронт. Попереду у нього нові бойові завдання та відпочинок з польовою кухнею та підписниками.